Чернівецька область показала найгірші результати знань медалістів на зовнішньому незалежному оцінюванні цього року. Директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук розповів в засобах масової інформації, що 378 медалістів в Україні за результатами ЗНО не набрали 124 балів, тобто мінімальної кількості, яка дозволяє вступати до вищих навчальних закладів. Немає жодного з 522 випускників освітніх закладів Чернівецької області, нагороджених золотими і срібними медалями, які б набрали 200 балів за результатами ЗНО бодай з одного предмета. В департаменті освіти і науки облдержадміністрації причиною такої втішної статистики називають недобросовісну роботу вчителів та липові завищені оцінки учням і обіцяють наступного року все виправити. Чернівецька область за кількістю медалістів, за кількістю медалей на четвертому місці в державі, а за якістю цих медалей, за підтвердженням медалістами своїх знань при написанні зовнішнього незалежного оцінювання на останньому місці. Тобто наші медалісти Чернівецької області найгірше підтверджують, значить, медалі здебільшого липові. Ну і основне, що має бути, це контроль. І ми будемо його здійснювати, тепер за все, за виставленням семестрових річних оцінок учням, починаючи з 9, 10, 11 класу, тобто ті класи, які якраз впливають потім на загальну картину, коли дитина може чи не може отримати медаль. Тобто, контролюючи цю ситуацію, ми зможемо її поступово виправити.